Придунаю, соловей щепече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, квітьох, тьох, тьох, соловей щепече. Анастасія Білібова, фіналістка нацвідбору дитячого Євробачення, розповідає, музикою зацікавилась змалечку, проте батьки віддали її на бальні танці, якими вона займається й нині. Танці допомагають рухатися на сцені, тому що потрібно бути живою, і це класно. Я з дитинства полюбляла співати, ходила на різні концерти, зірок. І мені це дуже подобалось, це мене надихало, і так я пішла на співи. Коли займаєшся улюбленим ділом, то навіть втома приємна. За 6 років дівчини більше 20 нагород в різних пісенних змаганнях. Згадує перші творчі кроки у вокалі. Це моя перша нагорода, був конкурс «Світ талантів» у 2018 році. Але у зв'язку з останніми подіями всі конкурси проходили онлайн. Але була змога в прошлому році поїхати на конкурс в Одесу офлайн, і я зайняла гран-прі. Зберігаємо Настюшині нагороди в папці, тут вже їх так назбиралося. Вже будемо скоро нову заводити. Настюша у нас багатосторонньо розвинена, вона встигає і в школі, і в музичній школі, і по танцям, і вокалом займатися. Анастасія каже, спостерігаючи за дитячим Євробаченням, в якийсь момент зрозуміла, хоче спробувати, і дівчину відібрали. Емоції були дуже класні. Спочатку ми прийшли, нас відвели на інтерв'ю, там потім ми пішли на прослуховування, всі мене хвалили, було прикольно. Зі мною поїхала мама, папа, Ксюша, моя сестричка, і бабушка в качестві підтримки. Дівчина каже, не могла повірити, що потрапила у фінал нацвідбору на дитяче Євробачення. Коли я дізналася, що я в п'ятірці, в мене емоції просто переповнювали, я була дуже рада. Мені дзвонили мої знайомі, батьки, друзі та вітали мене. Батьки Анастасії, Анна та Олександр кажуть, підтримують доньку, також відзначають її феноменальну пам'ять. Ми одного разу їхали на ювілей до своїх знайомих, і в машині грав диск. Цей диск вона слухала, коли їхали, можна сказати, повторювала. А був такий цікавий момент, саме в чому він заключався. Коли музики пішли з святкування, то наша дитина взяла мікрофон і в нього просто переспівала цей диск. Приклад Анастасії надихнув і її молодшу сестру Аксінію. Тому іноді співають разом вдома. Була й мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші музики хороші найняла. Нині Анастасія з сім'єю живе в Южноукраїнську, а її викладачка вокалу в Миколаєві. Відтак доводиться часто займатися в дистанційному режимі. Заняття у нас відбувається не менше 2 разів на тиждень, це онлайн. І коли в них виходить, ну десь раз-два на місяць, вони намагаються вже зараз приїжджати. Настя одна з тих дітей, які заходять, і ти розумієш, що ось воно, от якісь мурашки, ця дитина дійсно на своєму місці. Анастасія каже, до підготовки підходить відповідально, адже мріє в майбутньому стати відомою співачкою. Перед конкурсами мені не можна вживати холодного, пити нічого холодного та їсти морозиво. Це просто табу. Вільний від активності час зазвичай проводить на природі біля річки. Я зараз знаходжуся в місті, яке мене надихає. Воно гарне та мальовниче. Я тут збираюся з думками, та я в своїх піснях і кліпах хочу донести людям і показати, яка наша гарна природа, яка вона мальовнича і наша країна теж. Дівчина говорить, робить все, аби гідно виступити у фіналі. Водночас радіє, що навіть попри повномасштабну війну може займатись улюбленою справою. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.